У Славутичі продовжуються тренінгові навчання в рамках реалізації грантового проєкту Європейського Союзу «План місцевого економічного розвитку». Славутич – драйвер росту відкритої та вільної економіки регіону. Коуч-тренер Віктор Одиниця, директор соціально-психологічного центру, зауважує, що знання та навички, здобуті під час тренінгу, стануть в нагоді людям, що працюють в різних сферах життя. Тренінг дає можливість поглибити знання з області основ ведення бізнесу, розкрити та розвити в собі сильні якості, отримати своєрідний поштовх до певних життєвих змін. Якщо ми говоримо, скажімо, там управління персоналом, звісно, це важливо не тільки для бізнесу, це і в соціальній сфері важливо, це для влади важливо. Питання управління часом, питання, скажімо, тактика продажу. Ми кажемо не продаж товару, можемо говорити про те, як ми свої послуги просуваємо, надаємо послуги, яка якість цих послуг і так далі. Ну, приємно, що працівники дуже активно беруть участь у тренінгу. Це вже мій особистий 15-й тренінг в рамках цього проєкту. І приємно, що багато відвідувачів, думаю, що він є корисним для наших мешканців. Тому запрошую, будь ласка, ще буде ряд таких тренінгів. Запрошую до участі у таких заходах. У черговому тренінгу, що відбувся 10 вересня, в Офісі підтримки громадських ініціатив взяли участь працівники виконавчого комітету Славутицької міської ради на чолі з міським головою. Юрій Фомічев на собі перевірив користь тренінгу і відзначив високий рівень професіоналізму коуч-тренера Віктора Одиниці. Віктор Васильович – великий молодчинка. Йому дуже важко працювати з публікою Славутицькою, тому що його знають, він знає, а є речі, які краще, щоб люди були незнайомі, щоб вони більше відкривались, щоб вони давали більше інформації, розповідали про себе. Але Віктор Васильович сьогодні – це людина конкурентна, працює в багатьох міжнародних проєктах, цікавих проєктах. Я вважаю, одних з найкращих в Україні – проєкт «Деспро». Сьогодні він в Славутичі викладає, тому я з захопленням відвідую цей тренінг, ставлюсь з великою повагою до Віктора Васильовича і переконаний, що він справді один з найкращих в Україні. Тренінгові навчання в рамках проєкту ЄС «План місцевого економічного розвитку Славутич – драйвер відкритої та вільної економіки регіону» продовжуватимуться і для інших категорій населення, оскільки одним із складових завдань проєкту є підвищення рівня освіченості славутичан.